Перше питання, запропоноване для ухвалення депутата міськради, стосувалося змін до міського бюджету. Начальник фінансового управління Ірина Сущенка озвучила ті програми, яких торкнулися фінансові зміни. Врахувати у складі іншої субвенції, субвенцію з обласного бюджету на оздоровлення дітей у комунальному підприємстві обласний дитячо-молодіжний комплекс «Перлина» Донеччини в сумі 198 450 гривень. Стабілізаційну дотацію для спрямування на видатки на професійно-технічну освіту – 1 065 400 гривень. А також передбачити додаткові кошти в галузі освіта на проведення капітальних ремонтів по школам відповідно до угоди з ПРООН на умовах співфінансування 124,5 тисячних гривень. Запропоновано було сьогодні депутатському корпусу Димитрова і питання про структуру, чисельність органів міської ради. Зміни направлені на удосконалення штатного розкладу з урахуванням вимог часу та нових напрямків у роботі виконавчої влади були підтримані депутатами. Також під час сесії обранці Димитровської громади висловились на підтримку звернення Верховної Ради про визнання Російської Федерації країною-агресором. Додаткових обговорень це питання не викликало, адже попередньо воно було ретельно розглянуто на засіданнях депутатських комісій та громадській раді. Ще сьогодні димитровські депутати одноголосно затвердили перелік адміністративних послуг у новій редакції, а також дали попередню згоду на реформування міської газети «Рудний город», одним із співзасновників якої є міська рада. Попрацювали над програмою оздоровлення та відпочинку дітей міста. В связи с тем, что на город Димитрово из областного бюджета была надана субвенция в размере 198 450 гривен на приобретение 63 путевок на оздоровление детей льготных категорий в оздоровительном лагере Перлина Донеччины, просим принять проект решения о внесении изменений в программу оздоровления та відпочинок дітей. В'ячеслав Сирота відзвітував про виконання комплексної програми розвитку органів самоорганізації населення. В'ячеслав Анатолійович зазначив, що крім планової роботи завжди вистачає і вирішення гострих нагальних питань. Зокрема, органи самоорганізації населення за минулий рік зробили наступне. Велась робота по підтриманню чистоти в місті. 2,5 перевірок пройшло, це щонедільно по всім районам міста. Виписано 347 предписань, перевірено їх виконання. Були розглянуті сьогодні і зміни до міської програми додаткових заходів щодо соціального захисту населення. Зокрема, депутати підтримали збільшення розміру стипендій громадянам, які досягли 100-річного віку. Єдина димитровська довгожителька відтепер буде отримувати щомісячно не 200, а 1000 гривень. Також депутати внесли зміни до статутів загальноосвітніх навчальних закладів міста і розглянули низку земельних питань.